Доброго ранку, в ефірі Таврійські новини, в студії Андрій Усов. Вчетверте на Херсонщині відбудеться міжрегіональний інноваційний проєкт з профорієнтації учнівської молоді «Профікемп». Ініціатори проєкту – обласний центр зайнятості та бібліотека для дітей імені Дніпрової Чайки. У фіналі заходу, який сьогодні пройде у Скадовську, будуть представлені 4 команди з Херсонської, Закарпатської, Львівської та Рівненської областей. Про проєкт телефоном розказав начальник відділу організації профорієнтації обласного центру зайнятості Андрій Кличановський. 2018 року на Херсонщині був ініційований великий міжрегіональний проєкт, який отримав назву «Профікемп», тобто такий професійний табір. Він був направлений для старшокласників. Змістовна його частина полягала у тому, щоб привернути увагу школярів до тієї землі, до тих регіонів, де вони живуть. Тобто Україна зараз стикається з тим, що є великий відтік людей за кордон. Протягом року команди профікемпівські збирали матеріали, робили буклети, робили відеофільми. Потім у кожній області у квітні-березні вже поточного року відбулись свої фінали обласні. Переможці цих фіналів тепер змагаються у Скадовську. Сьогодні, 12 червня о 15:00 у Херсоні мають розпочатися громадські слухання з питання будівництва причальної споруди в районі гідропарку. Ініціативна група підготувала низку питань до засідання. У соціальних мережах херсонців закликають прийти на мітинг до будівлі міської ради та висловити свою думку. На акції протесту з приводу функціонування причалів у гідропарку херсонці виходили і раніше. На причал прийшло близько 10 дачників. Представники приватного підприємства, яке займається річковими перевезеннями зі старого причалу, Ігор Семенчев, керівник комунального підприємства «Гарантія», яке побудувало новий причал. Ви заявляєте, що ваше строєння законне? Я не просто заявляю, а ви відповідаєте за кожне своє слово і в рамках документів. Вот база даних гідротехнічних споруд. Ще раз вам об'ясняю. Це ви все покажете на засіданні робочої групи, комісії, яку ви заказали. Ми будемо все в міліції показувати. Поліції показувати, в прокуратурі, везде показувати. Так спілкувалися приватний перевізник, який надає послуги на старому причалі, та Ігор Семенчев, директор комунального підприємства «Гарантія». Всі завірення на всю інформацію в пресі. Всі запевнення та інформація у пресі директора комунального підприємства «Гарантія» Ігоря Семенчева про те, що новий причал побудований для безкоштовного користування власниками суден, спростовується оцією першою угодою з фірмою «Дніпролайн», де написано: «Виконавець надає на платній основі послуги замовнику по стоянці та швартуванню біля гідротехнічної споруди плавзасобів». Сума не вказана. Хотілося б дізнатися, чому за 3 мільйони бюджетних коштів для громадян створюють чергову платну послугу. Користування понтонним причалом сезонного використання для громади безкоштовно, для перевізників – 1 гривня в год. В этом договорі це необхідно, щоб вони могли провести розрахунки. У цій угоді це необхідно, щоб вони могли провести розрахунки із податковою. Минулого тижня пройшло тестування. Один корабель із 57 людьми на борту. Таких суден планується 4. Ми дамо можливість дачникам обрати, де їм буде краще за ціною, комфортністю. Завтра тут з'явиться графік руху. Українські письменники подорожуватимуть Херсонщиною у рамках проєкту «Літературний тур книгомандри». Про це кореспондентам Суспільного телефоном розказала завідувачка науково-методичного відділу Херсонської обласної бібліотеки для юнацтва імені Бориса Лавриньова Ірина Тарадименко. Цей проєкт «Книгомандри» ми отримали від гранту від Українського культурного фонду на реалізацію цього проєкту. В чому він заключається? Спрямований цей проєкт на популяризацію української літератури. Розширення культурних горизонтів населення Херсонщини за допомогою організації зустрічей з відомими українськими письменниками. І саме головне, що ми будемо проводити в Херсоні на зустрічах і в районах онлайн-трансляцію цих заходів. Мета цього проєкту – задоволення духовних і культурних потреб населення Херсонщини, промоція української літератури серед мешканців і головне – військовослужбовців на прикордонних і тимчасово окупованих територіях з Кримом.
Прес-конференція, на якій презентуватимуть проект, відбудеться сьогодні. Детальніше про це у наступних випусках новин. А на цьому наше завершено. Наступні таврійські новини о 13:30. Ранок на Скіфії триває. До побачення.